ситуацію у Харкові. Далі поговоримо з Ігорем Тереховим, харківським міським головою. Пане Ігорю, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в місті на тепер? Ну, сьогодні більш-менш спокійно, але лунають повітряні тривоги. Лунають вони кожного дня по декілька разів на день. Нагадаю вам, що останній такий потужний обстріл нашого міста був здійснений тиждень тому. Тоді були дуже серйозні руйнації. Ви пам'ятаєте, що, на жаль, були загиблі. Загибло, на жаль, 7 людей, серед яких 3 дитини. На сьогодні одна людина перебуває у лікарні, у неї дуже такі серйозні опіки, і лікарі роблять все можливе для того, щоб врятувати життя цієї людини. Крім цього, декілька людей ще перебувають на амбулаторному обслуговуванні для того, щоб локалізувати ті поранення, які були, тому що був такий потужний обстріл. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, от щодо ліквідації наслідків оцих от останніх ворожих обстрілів, яка ситуація, що вже вдалося відновити? На жаль, ми маємо дуже серйозні наслідки цих обстрілів, бо було витік нафтопродуктів з нафтобази, приблизно 3 тисячі тонн, які зберігались там, вони витікли і розливалися. Нам вдалося локалізувати ситуацію щодо унеможливлення витіку нафтопродуктів у річку Немишля, і сьогодні завдяки нашим комунальним підприємствам, завдяки роботі ДСНС, ця ситуація локалізована. Але що стосується будівель, що стосується участків, а там приватний сектор, то дуже багато сьогодні нам будемо працювати, і нам потрібно зробити для того, щоб локалізувати ці жахливі наслідки. Хочу сказати, що тільки за учора ми вивезли приблизно 60 кубів нафтопродуктів. Ми будемо згортати ґрунт і засипати новий ґрунт. Крім цього, ми засипаємо пісок, ми засипаємо тирсу, ми купуємо відповідні хімреактиви, які локалізують ці наслідки. Пане Ігорю, а розкажіть, будь ласка, детальніше про потрапляння от нафтопродуктів в річку. Як ви можете взагалі характеризувати цю ситуацію? Наскільки вона складна і чи вплинула ця ситуація на якість води в кранах? Ну, одразу хочу сказати, що на якість води в кранах харків'ян вона не вплинула, бо ми маємо лабораторні дослідження і кожного дня відповідно робимо лабораторні дослідження, які ми бачимо по 50 параметрам. Тому вода сьогодні в системі водопостачання Харкова відповідає всім нормативам, які є для питної води. Але, незважаючи на це, хочу сказати, що дуже серйозні наслідки ми маємо, і нам приходиться локалізувати всі ці наслідки, бо дуже багато було розтікання нафтопродуктів, мазути у участки, ділянки приватного сектора, крім цього, по вулицям Немишлянського району, і все це потребує дуже колосальних зусиль для того, щоб локалізувати ці наслідки. Працюють всі наші комунальні підприємства і будемо працювати, доки не локалізуємо всі наслідки, які накоїв російський агресор. Пане Ігорю, після всіх обстрілів ми з вами розмовляємо в ефірі, і ви постійно повідомляєте, що є проблеми і з водо, і з газо, і теплопостачанням, і з електропостачанням. Яка зараз ситуація? Чи вдалося все відновити, чи поставляється все людям в повному обсязі?
Так, дійсно, вдалося все відновити. Ми відновили електропостачання буквально на слідуючий день після цього жахливого обстрілу. Сьогодні всі домівки харків'ян з газопостачанням, водопостачанням, електрозабезпечені всі теплом, тому всі комунальні послуги в повному обсязі надаються харків'янам. Не можу вас не спитати стосовно зняття мораторію на відключення боржників за Комірне. А яка взагалі ситуація у Харкові з боржниками? Чи будуть накладатись на них санкції? Ну, знаєте, я хочу сказати, що дійсно мораторій ці знятий, і дійсно у Харкові, як і у будь-якому місті нашої України, є боржники. Але я хочу сказати, що ми не будемо виключати комунальні послуги з боржників, бо йде війна, і ми чудово розуміємо, що у дуже багатьох людей сьогодні скрутне фінансове становище. Вони не зможуть платити за комунальні послуги. Так, будемо тримати це, але відключати нікого не будемо. Пане Ігорі, ще одна така дуже важлива новина, яку я побачив. Це СБУ затримала російського інформатора, який наводив ракети на Харків. А наскільки активно взагалі ведеться у місті робота звевлення таких агентів? Ну, знаєте, це робота правоохоронними органами, за це їм дуже вдячні, бо вони дуже серйозно працюють, і те, що виявляють цих наводчиків, що виявляють цих зрадників, це дуже важливо. І хочу сказати, нам потрібно зробити все можливе для того, щоб жоден зрадник не уникнув покарання. І ви знаєте, що той зрадник, який наводив свого часу ракети на обласну військову адміністрацію, він покараний, є вирок суду щодо довічного ув'язнення. І хочу сказати, що жоден зрадник не уникне покарання. Дякую вам дуже, пане Ігорю, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Ігор Терехов, харківський міський голова.